Майже 4 роки, саме з 1 січня 2013 року, в Україні діє програма з отримання безоплатної вторинної правової допомоги. 27 таких центрів розташовані по всій території нашої держави, зокрема і в Києві. Тож, хто може скористатися послугами центру у столиці, які проблеми допоможуть вирішити юристи та що для цього потрібно, запитаємо у директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у місті Києві Оксани Василяки. Вітаємо, пані Оксано, у нашій студії. Ранку. Розкажіть, будь ласка, які види послуг включає в себе безоплатна вторинна правова допомога? Ну, в першу чергу, безоплатна вторинна правова допомога, простими словами, це допомога, яка пов'язана з судовим представництвом. Це захист, складення документів процесуального характеру та представлення інтересів в органах державної влади, інших установах, підприємствах. І така правова допомога надається визначеним категоріям осіб. Що стосується безоплатної первинної правової допомоги, то таку правову допомогу може отримати кожен. Це допомога, яка полягає в наданні правової інформації, правових консультацій та роз'яснення з правих питань. І отримати таку допомогу може кожен, хто перебуває на території України. Загалом, з якими проблемами найчастіше звертаються до центру? Ну, звичайно, це абсолютно різні питання, але в першу чергу це питання нарахування та перерахування пенсії, це питання встановлення соціальних пільг, субсидій і так далі. І можна виділити такі питання, як земельні спори та питання, пов'язані з оформленням спадщини. А от щодо вторинної правової допомоги, тобто супроводження у суді, це з якими питаннями найчастіше? Ну, якщо говорити про статистику в цілому, то от якщо говорити про цифри, в цьому році до центрів місцевих звернулося близько 6500 осіб, і лише 1000 громадян отримали правову допомогу саме вторинну. Тобто це той випадок, коли особа звертається до центру, і після перевірки документів, які вона повинна надати, їй призначають саме адвоката для здійснення представництва інтересів в судах. І от якщо говорити про такі питання і наші позитивні практики, то, наприклад, за останній час у нас було 3 позитивних результати. Це коли жінка, яка має на утриманні 2 дітей-інвалідів, звернулася за допомогою до центру. Центр призначив адвоката, оскільки вона отримувала допомогу соціальну лише на одну дитину, а щодо іншої дитини її відмовляли. От завдяки участі адвоката вони виграли цей спір і була призначена відповідна допомога. Так само це і питання перерахунку пенсії. Наприклад, у нас є нещодавний результат, коли адвокат у суді відстоїв права інтересів інваліда, учасника Чорнобильської аварії, коли йому так само під час обрахування пенсії не були враховані відповідні довідки про доходи. А які ж категорії осіб можуть прийти до центру і попросити про такі послуги? Будь-яка людина може це так, зробити? Так, ну, мені б хотілося сказати в першу чергу, що до центру можна звернутися в першу чергу за телефоном. За номером 0800-213-103 це працює єдиний контакт-центр по Україні, куди можна зателефонувати і запитати елементарні речі. Де знаходиться найближчий центр до людини, як туди доїхати і з якими питаннями можна звернутися. Знову ж таки, якщо людина має обмежені можливості в зв'язку з фізичним станом здоров'я, так, то центри забезпечують виїзні консультації. Тобто так само людина може дзвонити, домовитися з центром про зручні дату та час, так, і центри здійснюють виїзд до людини безпосередньо за місцем проживання. Так само можна звернутися безпосередньо до центрів. В Україні їх працює 100 місцевих центрів, в місті Києві їх 4. Для зручності киян вони розміщені 2 на лівому березі, 2 на правому березі. Якщо необхідно буде, я назву адреси. Людина... Так, звичайно, так, які адреси? Так, ті центри, що знаходяться на правому березі, це вулиця Ділова, 14Б, біля метро Олімпійської, вулиця Максима Кривоноса, 2А, це біля апеляційного суду міста Києва. І лівий берег – це метро Чернігівська, бульвар Верховної Ради, 33/1, і вулиця Сімферопольська, 5/1, біля Дарницького вокзалу. І ось звернутися до цього центру може будь-хто за первинною правовою допомогою, фахівці центру проконсультують. А якщо це вже судове представництво, то необхідно надати певний перелік документів. Ну, наприклад, якщо це малозабезпечена категорія громадян, то це довідка про отримання соціальної допомоги або довідка про склад сім'ї та доходи кожного членів сім'ї. Якщо це інвалід, то це відповідні документи, що посвідчують статус інваліда і відповідний документ, що вказує на розмір доходів, яку він отримує. Тобто або соціальна допомога, або пенсія. Якщо, наприклад, це учасник антитерористичної операції, інші категорії,
категорії осіб, які визначені законом про безоплатну правову допомогу, то це достатньо надати відповідний документ, що посвідчує тобто особу. Тобто документи, що так, відповідно так, до категорії так. І крім особи. Цього, паспорт і ідентифікаційний код. Протягом 5 днів центр перевіряє документи і приймає відповідне рішення. І вже саму допомогу надає безпосередньо адвокат. До речі, коли люди зазвичай звертаються до центру? Коли тільки зіштовхнулися з проблемою, чи вже мають на руках певне рішення суду, яке їх не влаштовує? Звичайно, більшість громадян, які звертаються до центру, це ті вже справи, там, де є представництво інтересів в суді. Але я б хотіла сказати, що, знову ж таки, повторюю, що більшість з тих, хто приходить до центру, вони потребують саме первинної консультації. Саме тому система безоплатної правової допомоги розвивається. І от якщо говорити, з 1 січня 2013 року у нас було відкрито 27 центрів, які надають правову допомогу у кримінальних справах. Угу. Так, кожному затриманому з моменту затримання. З липня 2015 року такі центри були розширені і створено 100 місцевих центрів, які надають правову допомогу в цивільних і адміністративних справах малозабезпеченим та іншим вразливим категоріям осіб. І от вже на території України розширено такі точки доступу, відкрито понад 480 бюро правової допомоги. Як правило, це віддалені містечка, тобто це точки доступу, які забезпечують доступ людини до правосуддя, і в тому числі надання правової інформації і, скажімо так, правопросвітницькі функції. Адже досить часто людина, яка звертається до центру, потребує лише такої інформації для того, щоб знати, як реалізувати свої права. А чи можна... Так, Маша. У нас залишиться приблизно менше хвилинки. Якщо стисло говорити, то чи планується відкриття нових центрів і чи планується відкриття нових послуг в нашому місті? Скажімо так, в місті Києві відкриття центрів не планується, тому що, знову ж таки, ті центри, 4, які створені, вони забезпечують і охоплюють територію міста Києва. Але крім цього, і виїздів до категорії людей, які мають обмежені можливості пересуватися, ми здійснюємо виїзні консультаційні пункти. Вони є постійні. Ми в місті Києві, і кожен з таких розміщений на сайті нашому, де можна знайти адресу і дні та часи прийому. Зокрема, це, наприклад, бібліотеки районні, ЦНАПи районні, адміністрації районні, управління поліції, центри соціальної реабілітації інвалідів, притулки для дітей. Тобто всі такі установи, куди наші фахівці виїжджають спільно з адвокатами і надають фахові консультації. Крім того, у нас є постійний пункт на Південному вокзалі, де такі консультації отримують учасники антитерористичної операції двічі на тиждень, середа-п'ятниця. Там, крім цього, функціонує скринька поштова, де люди також залишають свої повідомлення і, відповідно, центр їх опрацьовує. І, крім цього, у нас на сайті є рубрики вже відповідні за результатом нашої роботи і тих типових питань, з якими звертаються громадянини. То кожен мешканець Києва може зайти на сайт і, почитавши ці рубрики, вже отримати для себе певні роз'яснення. А чи можна отримати консультацію онлайн? Звичайно. Так само у нас є електронна адреса, куди людина звертається, і фахівці центру надають відповідні роз'яснення. А чи можуть отримати первинну правову допомогу, наприклад, іноземці чи українці з інших міст? Так, законом визначено, що кожен, хто перебуває під юрисдикцією України, може звернутися до таких центрів на всій території України або бюро правової допомоги і отримати відповідну консультацію. Це іноземці і особи без громадянства. Загалом, чи може людина, яка, наприклад, отримує вторинну допомогу, змінити адвоката? Тобто людину, що її захищає, за власним бажанням, наприклад, якщо щось не сподобалось в її роботі. Ну, законом України про безоплатну правову допомогу визначені конкретні підстави для заміни адвоката. Це хвороба адвоката, інші об'єктивні причини, які унеможливлюють надання ним правової допомоги, неналежне надання правової допомоги, і задля цього в центрах функціонують такі посади, як менеджери з якості, які здійснюють відповідний моніторинг, в тому числі в судах. І це виключення адвоката з реєстрів адвокатів. Адже адвокати, які надають правову допомогу, це люди, які пройшли всеукраїнський відбір. Зокрема, на сьогоднішній день було проведено 8 конкурсів по відбору адвокатів. Ці адвокати включені до відповідного реєстру і на підставі цивільно-правових угод працюють центром. Але в той же час, з метою покращення доступу до такої допомоги і в контексті змін, які у нас сьогодні відбуваються, планується зміна і відбору адвокатів, зокрема, це можливість подання документів онлайн, тестування онлайн і, знову ж таки, дистанційно.
дистанційне навчання і зміцнення акцентів. Від теоретичних питань в тестуваннях до, наприклад, питань мотивації, психологічних питань і так далі. Що ж, дякуємо вам, пані Оксано, за те, що завітала до нашої студії. Я ж нагадаю про те, хто може скористатися послугами Центру з надання вторинної правової допомоги у столиці та які проблеми допоможуть вирішити юристи, говорили з директором регіонального центру з надання безплатної вторинної правової допомоги у місті Києві Оксаною Василякою.